Я розпочну з того, що дійсно у нас стоїть зараз серйозне завдання. Це в зоні АТО побудова опорних пунктів. Буквально вчора ми з Тимофієм Ефійовичем виїжджали туди на місце. Ну, я, мабуть, скажу тільки про враження, тому що є деякі факти, про які не можна казати на публіку, скажімо так. Це військова, скажімо так, стан там і так далі. Хочу сказати, що зараз там, після тих дощів, які пройшли, ми 5 кілометрів до передової їхали фактично на броні, на бойовій машині піхоти. І ті споруди, які там будуть побудовані, це майбутнє, а зараз наші бійці знаходяться в Кресі, мабуть, вже не один виступ, що в нас 605 тисяч сімей, із яких фактично 300 сімей будуть мати змогу отримати ці субсидії, а це величезна робота. На сьогоднішній день отримують 65 тисяч сімей ці послуги. Хочу теж до всіх звернутись. Не треба прораховувати самому. Мені, ну, в мене є, да, я то знаю, як і розраховуються, але це, скажімо так, пусть не дуже складна формула, але це формула. І, мабуть, не потрібно кожному вникати в цю формулу. Скажімо так, я просто дам загальні цифри, що якщо сім'я отримує доход, а комунальні послуги вищі, ніж 14%, десь в середньому ми порахували, то потрібно подавати і ви 100% отримуєте. Я практик, який вийшов зі школи, і, звичайно, не заангажований бюрократичними сьогоднішніми можливостями. І реформи будуть, і будуть дуже серйозні. З чим я йшов сюди? Я йшов для того, щоб на сьогоднішній день, перше, ви знаєте, що закінчується програма розвитку освіти до 2015 року, вона закінчується. Я йшов для того, щоб збудувати нову, побудувати нову. А саме, на сьогоднішній день ми почали працювати над програмою через освіту до соціально-економічного, до ранку дитина спілкується з батьками. А ви знаєте, наскільки сьогодні проблемне питання спілкування в сім'ї. Навіть у кого є діти, подивіться, скільки ви з ними спілкуєтеся. Тому це питання вирішиться, знаєте, завдяки вибору нашого споживача. А для цього, я ще раз казав, говорю, буде реорганізація.